Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». Сьогодні у мене в гостях Ніна Яцик, завідувачка поліклінічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні, а за сумісництвом і гінекологиня. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Саме сьогодні із пані Ніною ми поспілкуємося про поліклініку взагалі, про її роботу, про те, як туди правильно потрапити і дійсно отримати усі послуги безкоштовно. Тому стежте за нашим ефіром і будете знати точно більше. Розпочну із роботи, в принципі, в цей час, який є, тому що щоразу із гостями, власне, спілкуємося про те, що військовий час і досить таки складно іноді буває працювати, зокрема, без електроенергії, як це часто трапляється. Чи є ця ситуація з подачею тепла, електроенергії у вас в поліклініці стабільною? На даному етапі в дійсності все в нас відбувається стабільно. Нема в нас мережі відключення енергії. Це було одноразово, коли це було по всьому в місті. Але на даному етапі все йде нормально. Тобто ми працюємо в звичному режимі з 9 до 15 години. Є питання ще повітряних тривог, на жаль, і зрозуміло, що є певний якийсь попередній запис, є очікування пацієнтів, які хочуть потрапити на прийом, але, так розумію, цей час ви ховаєтеся у бомбосховищі. Звичайно, це йде якби добровільно, і це люди, ми всіх попереджаємо за небезпеку, люди це знають, ми всіх просимо спуститися, в нас є укриття спеціалізоване для таких нагальних потреб, але деякі люди це виконують, деякі ні. Тому ми дивимося по часу і, звичайно, прийом здвигається. Але якщо тривога триває більше як 4 години, ми починаємо працювати, тому що люди стоять і різні люди стоять. Тому і так само військові приходять на прийом, вони ж не можуть зорієнтуватися, буде ця тривога, не буде. Тому ми працюємо, починаємо працювати у звичному режимі. Чи є можливість сховатися десь в укриття на території Звичайно. Лікарні, щоб далеко Звичайно. Не йти? Звичайно, у нас є підвал, який зроблений для цього. І ми всі на чолі з нашими хворими і всі працівники спускаємося в укриття. Якщо говорити про певні обмеження, наприклад, в багатьох установах там обмежують кількість людей, які одночасно можуть перебувати заради безпеки чи щось подібне. Чи є якісь заходи у вас? На даному етапі таких не було. Тобто кожен може прийти і отримати медичну допомогу, як це було і раніше. Гаразд, ми вже з вами почали говорити і про черги. В принципі, це, напевно, те, що найбільше хвилює пацієнтів, коли вони потрапляють у будь-яку поліклініку, не лише у Волинській обласній лікарні. Нині вже декілька місяців, наскільки я пам'ятаю, є телефонний запис до лікаря безпосередньо на конкретну годину. Розкажіть, як це нині працює, тому що впевнений, що ще не всі пацієнти до цього звикли. До речі, до наших глядачів одразу звернуся, що телефони для запису в поліклініку Волинської обласної лікарні будуть з'являтися періодично перед вами на екрані. Ви зможете за ними зателефонувати і записатися на попередній запис до потрібного лікаря. Спеціаліста, так. Звичайно, треба для того, щоб потрапити до нас в поліклініку обласної лікарні на прийом, потрібно в першу чергу це мати електронне скерування від сімейного лікаря. В другу чергу треба записатися до нас на прийом. У нас всі 33 спеціаліста працюють по запису. Тобто треба день перед тим, два дні перед тим. До деяких спеціалістів запис, звичайно, більший, як до інших. Тому люди повинні зателефонувати по номерах телефонів, які ми вказали, і записатися на прийом. Після цього вони приходять в розписані в них години. Звичайно, ця черга здвигається в зв'язку з військовими, яких ми обслуговуємо поза чергою. Тобто вони прийшли і отримали свою консультацію. І так само здвигається, якщо оголошена тривога. Тому от таким чином черги чуть-чуть, якби трошки не в тому ритмі працюють, якому би хотілося. Але враховуючи всю ситуацію, наші лікарі, вони залишаються, якщо навіть і потрібно, тобто 3 години в них закінчується, але вони прийом, поки люди є в запису, тих, що вони мають прийняти, вони всіх приймають, а тоді закінчується робочий їхній день. Справді, ця опція, так би мовити, працює недавно, із вересня, так як ви сказали. Чи є ще люди, які все ж таки просто приходять на прийом і намагаються потрапити, незважаючи на те, що наразі у Волинській обласній лікарні, в поліклініку, передбачений лише запис за телефоном? Наразі такі є, і навіть є не тільки, що без запису попереднього, а ще й без електронного скерування.
Тому дуже хочеться, і ми завжди попереджаємо, просимо, щоб одне одному передавали, даємо оголошення ми, спілкуємося з сімейними лікарями для того, щоб поширити цю щоб попередній запис мусить бути, і так само електронне скерування. Люди привикли наші приїхати, як то говориться, з першого поїзда в 6 ранку і зайняти свою чергу. Але це йде дуже великий мінус, тому створено, нам так здається, я думаю, що всі це оцінять, що це кращі моменти для того, щоб записатись, прийти на годину і отримувати певну консультацію, певне лікування, певне обстеження. Ну ось, записатися можна зручно за телефонами, які ви бачите на своїх екранах, або мобільні, або домашні стаціонарні телефони. Вони спрямують вас до реєстратури поліклініки Волинської обласної лікарні, де і зможете записатися на зручну вам годину до спеціаліста. І, звісно, так як пані Ніна вже сказала, не забувайте обов'язково отримувати від свого сімейного лікаря електронне скерування, яке, власне, і допоможе отримати усі необхідні послуги, і, зокрема, безкоштовно. Так. Чому взагалі? От, окрім того, що безкоштовно, важливо мати електронне скерування. Тільки для цього. Тільки для цього. І тому, тому що це ведеться запис від сімейного лікаря. І коли, наприклад, приходить пацієнт до сімейного лікаря, він розказує йому певні скарги. Сімейний лікар, він повинен націлити пацієнта до того спеціаліста, до якого, по якому захворюванню йому потрібно, а не просто, щоб собі прийшов пацієнт і він захотів сьогодні невропатолога, ендокринолога. Це так не має бути. Має бути хвороба, і вона оцінена має бути сімейним лікарем і направлена до спеціаліста, який вже безпосередньо надає допомогу, безпосередньо назначає обстеження, яке потрібно для цього пацієнта. І це ведеться все в системі. Електронні. Наразі ми маємо телефони для того, щоб записатися в поліклініку до конкретного спеціаліста. А чи буде в майбутньому, можливо, якийсь онлайн-запис, де можна буде зручно в формі? Це моя мрія. Я надіюсь, що я її здійсню. І що ми дійсно створимо цю програму. На даному етапі ми створили тільки таку базову. Але я надіюся, що скоро вийде і так, щоб записуватися не тільки могли, а могли і онлайн, і з любого різного куточка Волинської області. Людина. Гаразд. Як взагалі, за скільки часу потрібно записуватись? Ви казали, що є до якихось спеціалістів довше, до якихось менше, приблизно, хоча б там за днів 2-3, я так розумію, потрібно телефонувати. До деяких спеціалістів 2-3, а до деяких, наприклад, до ендокринолога чи до кардіолога, в нас іде там більш такий запис насичений, тому до них записуються і за тиждень, і за два. Тобто до них найбільший запис, найбільший, в принципі? Найбільший, так. А чи можу я, наприклад, спланувати свій запис взагалі заздалегідь, там за місяць чи то за 3 тижні? Звичайно. Є люди, які люблять так планувати. Я можу вказати такий звичайно. Час? Звичайно, да. Тобто, коли вони телефонують за телефоном, вже безпосередньо в реєстратурі спілкуються з ними і домовляються з ними за певний період. Якщо, наприклад, йому це не терміново, то можна їх записати пізніше. Для них зручний час. Тоді нюанс із електронним скеруванням. Чи має воно обмежений термін дії? Чи мені потрібно його можна взяти за місяць до прийому, коли мені буде зручно? Чи його потрібно взяти напередодні, як іти? Електронне скерування дійсно рік, якщо його не відкрили і не погасили. Якщо вже це зробили, тобто він був на прийомі, тобто на наступний огляд він повинен взяти нове електронне скерування, якщо, наприклад, цей буде повторний огляд, ну, через місяць після певного лікування, подивитись лікар хоче, як воно діє. Тому це вже нове електронне скерування. А так, якщо воно взяте, воно дієве рік часу, якщо його ніхто не відкрив. Зрозуміло. З військовою агресією Росії, яка збільшилася лише після 24 лютого, і коли ще більше українців були змушені вирушати за кордон на тимчасове проживання, взагалі, для того, щоб врятуватися від війни, вони зіштовхнулися з медичною системою в Європі, де дуже часто, зокрема ось в Італії, в Німеччині, до лікарів потрібно записуватися буквально там навіть за півроку. Чи може бути таке, що згодом в Україні теж так само потрібно буде планувати візит, звичайно, до лікаря, так як ви казали, до ендокринолога чи кардіолога за півроку, а не ось буквально з потяга, так як ви казали, що от вранці прийшов, зайняв чергу і тоді одразу потрапив на прийом? Звичайно, в нас так само це все буде, тільки треба коригувати, з чим людина звертається, чи це є ургентна ситуація, чи є це планова консультація. Оця межа мусить бути в людей.
Так само у нас є відділення екстреної медичної допомоги. Якщо людині дійсно потрібна термінова допомога, це вже не йде консультація через сімейного лікаря, а це йде ургентна консультація. Це трошки різне. Угу. Гаразд, а поясніть тоді тут різницю, як звертатися. Я, власне, за це і хотів уточнити. Якщо, наприклад, має людина гострий живіт, але це не настільки критично, щоб викликати швидку, чи безпосередньо одразу йти на прийом, на приймальне відділення, перепрошую, там, де ургентно. Якщо людина самостійно може, тобто пересуватися, що в неї є можливість це зробити, угу. Вона приходить на прийом в приймального відділення екстреної медичної допомоги. Там так само працюють спеціалісти, які нададуть їй кваліфіковану допомогу. Тобто, якщо ми говоримо про екстрену медицину, про ургентний випадок, коли вже дійсно щось болить, і ми змушені звернутися по допомогу до медичного закладу, то ми йдемо саме на приймальне, відділення, так зване, а не в поліклініку. І якщо, наприклад, в приймальному відділенні подивляться, розберуться з тим хворим і будуть вважати, що це проблема, ця хвороба може бути в плановому, то ми так само співпрацюємо, і тоді вони переходять в поліклініку і надаємо цю допомогу, звичайно, вже ми в своєму поліклінічному. Зрозуміло. Чи є все ж таки спеціалісти, можливо, до яких ще запис не потрібен? Ні. Ми вже працюємо в цій системі, що всі 33 спеціалісти, які працюють в поліклініці, до них всіх ведеться запис. Просто до когось більше, до когось менше, але всі працюють по запису. Угу. Окрім черги безпосередньо до спеціаліста, зазвичай ще потрібно взяти медичну картку в реєстратурі. Це теж займає якийсь певний час. Чи це вже тепер є обов'язково, враховуючи електронну систему медицини? Чи ще поки що потрібно йти за ось цими папірцями? Обов'язково треба брати медичну карточку, тому що у нас ведеться облік поки що на даному етапі, як і комп'ютеризовано, так ведеться і в паперовому вигляді. В зв'язку з тим, що йдуть зараз перебої в мережах, комп'ютери, в зв'язку з військовим станом, з електрикою, тому мусить бути в карточці відмічено повністю весь огляд, всі аналізи. І тому це навіть лікарю краще зорієнтуватися, тому що на даному етапі він був перший раз на прийомі, прийшов через місяць, лікар може побачити, що він назначав, як він назначав, тому що наші пацієнти бувають, та я забув, що я приймав, або ну, різні відповіді на такі запитання. Угу. І тобто не завжди є можливість, в принципі, в електронному вигляді це перевірити? Так, так. Зрозуміло. А от в майбутньому, можливо, це вже згодом, думаю, я так розумію, буде. Переведеться повністю на систему e-health чи щось подібне. Так, так, так. Гаразд. Якщо все ж таки пацієнт не має електронного скерування, так як ви вже говорили, до конкретного спеціаліста від сімейного лікаря, чи може він якимось чином потрапити до спеціаліста, якщо вже от так трапилось, що він прийшов до поліклініки? Так, звичайно, він може отримати консультацію, тільки це вже консультація буде на платній основі. Угу. Офіційна проплата існує в Приватбанку, він оплачує за консультацію на кожного спеціаліста, на кожен момент, який треба зробити обстеження, є певний перелік послуг, і які мають певну суму. Він оплачує і проходить до того спеціаліста, до якого він хоче отримувати консультацію. Ми з вами перед ефіром говорили, що це справді, скажімо так, новинка в поліклініці Волинської обласної лікарні в плані того, що є певна якась друга зміна вже після третьої години, так, коли можна от лише за платним прийомом записатися. Правильно розумію? Ми започаткували таку нову систему, другу зміну праці. Це вже йде на платній основі. Поки що в нас приймають ендокринологи і гастроентеролог, але в подальшому до кінця року я планую перевести повністю прийом, який, якщо буде така можливість, люди наші будуть бажати отримувати платні консультації в другій зміні з третьої, з четвертої, вибачте, до сьомої години вечора вони можуть отримувати платні послуги. І це так само можна записатися попередньо за номерами телефонів, які ми показували. За тими самими номерами телефонів. Так, тільки це буде озвучуватися, що це йде на платній основі. Угу. І ввечері фактично той самий спеціаліст приймає, що і вдень. Той самий спеціаліст, взагалі вони йдуть на прізвище лікаря. Угу. Тобто вони знають, хто сидить на цих прийомах, і вони записуються до лікаря нам.
щоб отримувати консультацію. Тобто до конкретного спеціаліста. Так, так, так. Гаразд. Якщо далі потрібно, наприклад, отримати більш серйозну допомогу в стаціонарі чи щось подібне, як тут буде відбуватися скерування? Чи потрібно буде все ж таки від сімейного лікаря отримати електронне направлення для того, щоб далі всі послуги були безкоштовними, якщо під час ось цієї консультації платної виявилось, що потрібно суттєво серйозніша медична допомога, ніж звичайне спілкування? Якщо лікар зрозумів на прийомі, що йому потрібно, наприклад, цього хворого госпіталізувати чи ще щось, то він, звичайно, бере в електронному вигляді електронне скерування в сімейного лікаря і тоді приходить на госпіталізацію, його ложать і, якщо потрібно, надають певну допомогу. Це тільки так. Тільки так. Угу. Це краще для пацієнта, тому що він все зможе отримати безкоштовно. Угу. Я одразу тут трішки поясню ще і нашим глядачам, вже підсумовуючи ось так. Тематику розмови, що все ж таки Національна служба здоров'я України повністю гарантує певний перелік медичних послуг, з якими можна ознайомитися на сайті НСЗУ. І це є безкоштовно, якщо ви візьмете електронне скерування у сімейного лікаря. Але водночас Національна служба здоров'я України абсолютно легально дозволяє лікарняним закладам, в тому числі і державних, брати гроші за свої послуги, якщо людина не має цього електронного скерування і хоче прийти ось так, як, наприклад, в поліклініку Волинської обласної клінічної лікарні ввечері, вже фактично після основного прийому. Так, так, це після робочого дня. Гаразд. Далі ще питання про послуги в поліклініці. Загалом, можливо, згодом чи вже зараз розширюєте їх перелік. Ви казали ще на початку, що нині приймає 33 спеціалісти. Так. Цей список приблизно стабільний чи постійно зростає? Ні. Це всі спеціалісти, які працюють повністю. У нас, якби на даному етапі, всі спеціальності закріплені в цих 33 категорії. І, можливо, десь згодом ще з'явиться хтось ще. Спеціалістів постійно зростає, знаєте. Раніше там і дерматолог нібито не відносився до медицини, а зараз це вже цілком. У нас є на прийомі дерматолог, також надає по електронних скеруваннях так само допомогу. Угу. Ну і про вашу безпосередню роботу теж ми планували сьогодні поспілкуватися. Ви як гінеколог так само приймаєте у поліклініці? Так, я веду прийом в поліклініці і безпосередньо працюю в відділенні лапароскопії. Тобто свою фахову діяльність, якою я займалася до цього, я так само продовжую і допомагаю людям, надаю їм отримати здоров'я, оперативне втручання. Тобто все на цьому рівні, що є. Що я працювала, робила, так це само я й продовжую в обласній, тільки вже тепер лікарні. Розкажіть детальніше взагалі про спектр ось цих послуг гінекологічних, тому що, наскільки мені було відомо, раніше це було окреме відділення, яке знаходилося навіть віддалено від основного корпусу Волинської обласної клінічної лікарні, а нині, наскільки теж так само розумію, можна прийти, попередньо записавшись на прийом за номерами телефонів, про які ми сьогодні спілкувалися, і отримати для жінок консультацію в гінеколога. Так, тільки до гінеколога не обов'язково брати електронне скерування від сімейного лікаря. Угу. Якраз гінекологи, вони попали в спектр цієї структури, що не потрібно. Це так само і до психолога, і до стоматолога. Тому, якби вони приходячи на прийом, вони можуть отримати всі послуги. Не можна казати, що відділення гінекології це наша так само структура, це наша лікарня. В Боголюбах вони знаходяться. На даному етапі я знаходжуся в відділенні лапароскопії і надаю всі послуги там. Тобто це лапароскопічні операції гінекологічні і в кабінеті самому безпосередньо в поліклініці в нас куплений новий апарат Сургітрон для лікування шийки. Угу. Про які саме проблеми ми говоримо, з якими от може звернутися жінка безпосередньо до вас, як до спеціаліста, і в лапароскопічному відділенні отримати необхідну допомогу? З різними захворюваннями, і так само з захворюваннями матки, з різними захворюваннями жіночих, тобто в операціях як на матках, так і на додатках. Так само гістеророзектоскопія в нас проводиться, гістероскопія проводиться, непліддя різні.
Тобто з різними захворюваннями можемо надати допомогу. Угу. Але давайте роз'яснимо ще раз, що це все рівно розпочинається із звичайного гінекологічного прийому. Прийому, який ми проводимо в самій безпосередньо поліклініці. Угу. Гаразд. І ще про безпосередньо комфорт самих пацієнтів у поліклініці, якщо все ж таки, от так як ви казали, це ваша мрія, щоб повністю весь запис був спланованим. Чи зможемо ми таким чином, включаючи і свідомість самих пацієнтів, позбутися від таких от черг, до яких ми звикли, ніби як на ринку, перепрошую, коли дійсно дуже-дуже багато людей, які одномоментно хочуть потрапити до того чи до того спеціаліста? Я не можу сказати, що черг не буде, черги будуть, бо це обласна лікарня, це обласні спеціалісти. Це не просто приватний прийом, де прийшли до одного спеціаліста, і вони знають, що вони прийшли на 10 там, годин пізніше, там, через 40 хвилин, чи як вони ведуть запис. У нас все-таки йде обласна лікарня, це обласні спеціалісти. У нас йдуть різні заключення. У нас ці заключення йдуть як і на МСЕК, так і на ЛКК. Просто огляди йдуть. Тобто це не може бути, що не буде черг. Черги будуть, просто вони не будуть, так як ви кажете, вони будуть більш спрограмовані. Не буде такого хаосу, як і це вже зараз на даному етапі набагато зменшився цей хаос, набагато краще. Люди свідоміше віднеслися до запису і думаю, що надалі, як будуть читати, будуть слухати уважно, і вони зрозуміють, що такий запис повинен бути, що це для їхнього добра, для їхньої краще, тому що щоб прийти не просидіти цілий день в поліклініці, а прийти на певну годину часу і отримати всю допомогу, яку їм потрібно. Угу. Я ще забув уточнити вище в нашій розмові про тих людей, які от все ж таки вже прийшли і без запису. Як тоді ви з ними дієте? Чи мають вони шанс потрапити на прийом? Чи все ж таки їм кажуть, що можна підійти на реєстратуру, записатися, оскільки вже вони прийшли, і в майбутньому за декілька днів завітати вже конкретно на запрограмований, так як ви кажете, час для цього пацієнта? Звичайно, ці люди, які приїхали здалеку, так як я вже говорила, поліклініку обласної лікарні приїжджають люди не тільки з міста Луцька, приїжджають з усіх віддалених точок Волинської області. Коли людина витратилась на цю дорогу, звичайно, ми їй надаємо цю допомогу і цю послугу. Тобто вона отримує консультацію. Але надалі ми просимо її передати сімейним лікарям, своїм друзям, колегам, кумам, як я кажу, всім, кого знають, що в нас іде попередній запис. Тому що кожен з них приходить в кабінет і починає, а ми витратились. Тому допомогу ми надаємо всім. Але закликаємо, що це не повинен бути цей такий хаос, а повинно бути все одинаково. Всі повинні записатися і по черзі пройти свою консультацію. І вже підсумовуючи нашу розмову, я ще раз повторю, що для того, аби потрапити до спеціаліста в поліклініку Волинської обласної клінічної лікарні, вам потрібно записатися за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Це потрібно зробити за декілька днів до того, як ви плануєте завітати до спеціаліста. Окрім того, як мені розповіла пані Ніна, обов'язково із собою потрібно мати електронне скерування від вашого сімейного лікаря, аби максимальний спектр послуг, який гарантує Національна служба здоров'я України, був для вас абсолютно безоплатним. Ну, якщо ж ви, звісно, вже хочете прийти в більш зручний час, більш вільний час, то пані Ніна мені розповіла, що можна приходити в поліклініку після 16-ї години лише за попереднім записом, але подібні послуги будуть платні згідно офіційного прайсу лікарні, і ці гроші будуть спрямовані безпосередньо на рахунок офіційної медичної установи, що цілком і повністю дозволено Національною службою здоров'я України та Міністерством здоров'я України. Дякую вам, пані Ніно, що завітали сьогодні. Я сподіваюся, що згодом зможемо здолати черги разом із вами, тому що робимо ось таку просвітницьку роботу, принаймні на телебаченні. Так, тому що ніхто не любить черги, кожен любить, аби записатися умовно там на 12-ту годину, прийти, отримати свої послуги вчасно, коректно, в повній мірі і спокійною душею піти і бути здоровим. Вільним. І здоровим, звісно. Так, так.
Дякую вам і ще раз успіхів у роботі. Дякую дуже. І вам, шановні глядачі, вдячний за те, що залишалися разом із нами. Якщо у вас залишаються додаткові запитання щодо нашої роботи, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу на Ютубі чи то в Фейсбуці. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!